Вітаю всіх фанатиків старовинного звуку на Old Radio and Gramophone Museum. Сьогодні ми повернемося на 100 років назад, у часи війни форматів грамзапису, про яку сьогодні вже майже всі забули. З одного боку Томас Едісон зі своїм ексцентричним діамантовим диском, а з іншого Еміль Берлінер. Чия ідея зрештою підкорила світ, ви знаєте, але що звучить краще? Чому диск Едісона такий важкий? І чому вони несумісні? Про все це ми зараз дізнаємось. Диск Едісона – це не просто пластинка. Це майже пів сантиметра сендвічу з пресованої целюльози та фенольної смоли. Головна фішка – вертикальний запис. Голка ходить вгору-вниз, а сама вона зроблена із справжнього діаманта, який не потребує заміни. Диск Берлінера – класика, яку ми знаємо. Латеральний боковий запис. Голка рухається вліво-вправо. Матеріал шеллак. Голки сталеві, які потрібно міняти після кожного прослуховування. Технологія грамофонів та грамплатівок Берлінера значно дешевша за конкурента. На чому ми будемо тестувати наші диски? Для високої вірності експерименту ми мали поставити рядом два найкращі грамофони цих двох конкуруючих компаній і на кожному з них відтворити тільки підходящі для них диски. Але, як завжди, втручається фактор «але», який завжди вносить свої корективи. У нас просто немає грамофону в системі Едісона. Зате є універсальний грамофон фірми Brunswick, який дозволяє відтворювати всі три типи грамплатівок простим поворотом головки звукознімача навколо своєї осі у двох площинах. І на ньому ми будемо відтворювати діамантові диски. Це не ідеальний, а компромісний варіант. Чи завершиться наш експеримент успіхом, є велике питання. Бо для відтворення дисків Едісона повинна застосовуватися зовсім інша конструкція головки та алмазна, а не металева голка. І можливо, що це знівелює всі переваги діамантових дисків. Ну а пластинки Берлінера з поперечною модуляцією ми спочатку будемо відтворювати на класичному грамофоні Пате з головкою HMV, а потім все на тому ж Brunswick, але вже з повернутою для відтворення цих дисків головкою. І для тої частоти експерименту ми також будемо використовувати грамплатівку з механічним записом тих частів, який використовувався в студіях звукозапису до 1926 року. Отже, до експерименту.
Ви чуєте краще звучання дисків Дісона? Якщо відверто, то я ні. Все ж таки компроміс – це завжди компроміс. Видно, універсальна поворотна головка сталевою голкою фірми Барансвік не здатна повністю реалізувати всі переваги діамантового диску, який повинен відтворюватися з алмазною головкою і головкою зовсім іншої конструкції. Але ця різниця таки є. На його дисках значно менше шуму, платівки, шипіння та потріскування, і звук здається більш живим. Хоча це може мені тільки так здається. Тож наш експеримент можна вважати не зовсім вдалим. Доведеться шукати оригінальний грамофон Едісона для підтвердження переваги звучання його дисків. Едісон фанатично прагнув ідеального відтворення голосу. Його диски обертаються зі швидкістю 80 обертів на хвилину. І по сліпих тестах тогочасних експертів мали неймовірну глибину звучання. На жаль, ми її не почули. А Берлінер переміг завдяки логістиці. Його пластинки були дешевшими, легшими, довговічнішими та простішими у виробництві. І ще один фактор, який посприяв популярності грамплатівок Берлінера. Значно більша пропозиція жанрів музики і виконавців. Коли об'єднаними зусиллями безлічі фірм грамзапису, вони запропонували слухачам сотні разів більше контенту, ніж всього-навсього одна фірма Едісона. І знову ж таки декілька слів про дизайн старої техніки, до якого важко бути байдужим. Подивіться на ці апарати як на витвори мистецтва. Це епоха, коли техніка була частиною інтер'єру. Як дорогі меблі з горіха чи дуба, Едісон вважав свої програвачі музичними інструментами, а не просто машинами. І тримаючи в руках цей важкий диск, ти розумієш, про що він говорив. Діамантовий диск програв ринок, але виграв вічність у плані якості. Сьогодні це справжній скарб для колекціонера. А що б обрали ви? Безкомпромісну якість Дісона чи практичність Берлінера? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал і нехай ваша техніка завжди звучить чисто. До зустрічі наступного тижня.